Ви пустите тепер подивитися нам, виповнити всю правду. Написано, крім особи буде жити людина, але кожним псом, що покотить Ісус Божий. Ще написано, спокуш Господа Бога свого. Єди сину, бо ж написано, Господи Бог своїм, клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо були царство небесне, їдь за мною, я зроблю вас отцями людей. Вже не Бог і Духом, бо їхнє царство небесне, вони засмучені, вони утішені. Вони лагідні, де не спадкують вони. Вони голодні, справні правду, вони будуть нагодовані. Вони милостиві, помилені не будуть. Вони чисті серце, вони будуть бачити Бога. Вони миротворцями, вони синами Божими стануть. Вони вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Вони ви, я не вигнати вас будуть. Я буду на вас наговорювати всяке слово перед мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Нагнали проки, що були перед вами. Висіль землі, висіль з вітрія, почину солити її, не придасться вона вже ні наші. Бачите, на двір була висипана та потоплена людьми. Весь під Росіту, не може сховатися місто, що стоїть на вкровені гори. Збалять світильника, що поставить його під посудину. Молодець річник, світ на всім домі. Так нехай ваше світло світі перед ними, що вони бачили ваші добрі діла, там вставляли отця, прошу, що на небі. Не поновити, ніби я руйнувати скончу проки прийшов. Я не рвати прийшов, але виконати. Правду кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. Попрошу одну не меж цих заповідей, та людей так навчіть. Ви не меж царстві небесні. Хто виконує та навчить, то це невелике царстві небесні. Кажу би вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в царство небесне. Чули, що було страждання наказано, не вбивайте в Біблії навіть судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на братство, біде вже судові. Скаже брат Спарака, біде Верховному судові. Скаже дурний, піде гієні огнені. Тому коли бросеш свідок жартівника дара свого, то згадай, що брати щось має на тебе. Залишив до дара свого жартівником і піди примирись з братом своїм. Тоді повертайся, принеси свого дара. Мориться своїм собратником швидко, призни дорозі чти. Тебе собратник судді не віддав. Я ж прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не відгасити останнього шеляга. Чого ж ви що сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку справедливістю, вже вчинив з нею перелюбу серці своїм. Ви прав око тебе спушає тебе, бо ви прикинів себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж до я насетів тебе, було вкинене. Як правиця тебе спушає тебе, від неї кинів це. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, ніж до я насетів тебе, було вкинене. Також сказано, ну, хто дружину свою відпускає, не хитається листа розбудову. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім привини розпусту, доводить її до перелюбу. Хто відпущений побереться, той чинить перелюб. Почули, що було страждання наказане. Клянись неправдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо він же в Янихі оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можуть чинити білою з чорною. Ваш слухай буде так-так, ні-ні, що більше на це та те від лукавого. Відчули, що сказано око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злом, коли тебе вдарить хто в правочку, то поставимо і другу. Ви хочете позивати забрати сорочку, то віддай плаща йому. А хто силу веде тебе буде відбути подорожня на милю одну, іди з ним навіть дві. Просто додай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і нас ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Славляйте тих, хто вас проклинає. Любіть ворог тим, хто ненавидить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами отця вашого, що в небі. Що наказує сходити сонце своєму на землі недобрими, дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Коли вони саме митики роблять. Ви вітаєте братів своїх, хто щось особливо робите, чи погано нічого так. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Зріться виставляться в милостині проти ми, що бачили вас. Як ніто не матимете на уроді від ця пошла, що не. Хочеш ти милостині? Не зірми про це, як робить почав цей мір, псинов та вуз, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають уже на уроду свою. А ти коли чиниш милостиню, знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а ти чи бачиш таємну для твоєму.
Як молитися, ну будьте втілці міри, щоб відставати молитися, постановити на хрест, що бачать люди. Правда, кажу вам, не мають уже народ свою. І коли молишся у Ісусу Мирщину, зачини свої двері, помолися оце у своєму, що в тайні, а от десь, що бачить таємні, віддасть тобі явно. Так молодець не прикрати зайвих ті поганим, думають, ні, вони будуть висловлені своє волемовство, тож не виробляється їм, знає, отець ваш небесний, нічого потребуєте, ще раніше це ваше прохання. Ви ж молітеся отак, отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, на мрік на небі. І в наші день дайм сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у приповнення, але визвали нас від лукав, бо твоє царство і сила, слава на віки, амінь. Так людям просить пророки їхні, то просить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний і просить вам пророків ваших. Так пости, не будьте сумні, як у лицеміри. Вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять мене. Правда, кажу вам, вони мають вже на уроці. А ти коли постиш, намаси свою голову, лице своє ми, що ти пост свого не вияв людям, оцей своїм, що в тайні, а те, що бачить таємні, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де не шміль та ржа, де злодії підкопиться та крадають. Дайте ж собі скарби на небі, де мені ржа, як не нищить, де злодії до них не підкопиться та не крадуть. Де скарб, там буде серце твоє. Око – то світильника тіла, що око тебе буде здорове, то все тіло тебе буде світле, коли то око лихе було, то все тіло тебе буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, то велика темрява. Ніхто до вам панам служити не може, воно з ненавиді робити, бо триматися одного до рознехту і не можете Богу служити і мамоні. Я там кажу, не ржиться про час, кажучи, що ми доїсти, що не пити, не потіло цього, що ми додягнемось. Тож найбільше від життя і доля тіло, поняття так і небесне, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, бо те ваш небесний отець і годує, що ви не багато вартніше за них. Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати зростового подаріктя одного і проводять, що хочетесь, поняття перевів людей, як зростають вони, не працюють, не прийдуть. Ми говоримо, що сам Соломон усі славі свої не вдявся так, як вона з них. Ви Бог, полю трапуч, сьогодні всі, а завтра печки дається, Бог так задягає, тільки ж краще задягнений вас, маловірні. Через тенку, що не рвіться про час, ви кажуть, що воно їсти, що не пити, ні почув свою, що ми задягнемось. Ось цього того погане шукають, але знаєте, ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай на перше царство Божий правді, все всем додасться. Тож не рвіться про завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити буде, таким же судять вас, якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Чого ваці брата свого, ти заскоку бачиш, колодиш власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока, коли колода власному оці. Заміре, вийму першу колоду з власного ока, коні бачиш, як мені ти заску з ока брата твого. Не кидайте свято псам, розбайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх нами своїм, вернувшись, не розшметували вас. Просіть, і будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. У вас є людина, що подасть самоцінові камені, коли хліб просити він, а коли риб просити, ми подасть їм гадину. Тож, як ви, бувши слів, потрапити добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть обрати їм, то просить ми в нього. І що тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, це саме чиніть і ви, бо в цьому закону пророкі. У хоч сні в ритмі. Просторі ворота широко дорогі, що ведете погибелі, і небагато ходять. Хоч стільки ворота скажуть дорогі, що ведете життя, і мало таких, що знаходять її. Старіться фальшивих пророк, що приходять до вас у дежі вечі, всередині які живуки, бо їхні блудах, хоч знаєте її. Хіба виноград на тернині збирають, фік з бодяків. Кожне дерево добре родить добрі, дерево зле родить були лихі. Не може дерево добре родити, кого ні дерево зле будуть добре родити. Всяке ж дерево, що добре не родить, зробиться та огонь кидається, тож по їхніх плодах, хто знаєте їх. Не кожен то каже, не Господи, Господи, віде в царство небесне, але той, хто виконує волю Отця, може, що не бій. Багато прийде до мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіба не мав тим ми прокували, хіба не мав тим демонів ми ганяли. Я вам чудо велике творили, і малошує тоді, я ніколи не знав вас, віють мене всіх причин беззаконні. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів, то виконує їх, потім чоловік розумно, що звідім вам на камені. Вони зли вродилися річки, і буря знялася, надії вони кинулися, він не впав, на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, велик не виконує, потім чоловіка не бачено, що звідім вам на піску. Вони зли вродилися річки, і буря знялася, надії вони кинулися, він впав, велика була та руїни. От там я знайшов Біблію для докторів, вона називається Library Edition for doctors. Ну, вона була з 306 Elm Street, коли я був отіс. Вона була забрана кінець. І продукти з холодильника. Отут була знайдена, воно їх такого зробити. І в Шрейнгас працював, де резидент докторс були. Такі молоді, значить, проживали. Спеціально період часу, десь 9 місяців, скільки треба жити. Разом з тим, що вона for doctors.
Я не можу її знайти вже купити ще одну. Вона була там під мост зроблена, і чернавий сусід на своїй дизельній стейшн вагон забрали її. Висушена вона під час неплеймента не послужила. Це закінчилось на українській мові, на горнопроповідь 3/4. Основною Леною Марійкою Жора був все одно соучасник цього. І 6 речень перед цим слова Христа. Небесно закінчується, і з тієї Біблії я вчив. Може, тут трохи поправ з таких Біблій, бо вона була вкрадена, як зараз маю на пам'ять його. Ну, воно отут було, на цьому березі, знайдено для докторів. Телефон був знайдений там, я позвонив, вони кажуть, ми не теряли. Вже під час неплоймата це. І Холокост було написано. Парглори Ангур, Голокост на соціал секрет карточки спалена і дали нову карточку, прислало. Через 2 неділі десь. Там вже другий Shape of Орла був. 7 полосок Орла. О, значить, не давайте злом за зло, лайкою за лайкою, мудрі діви. Є 5 мудрих, 5 немудрих, так треба бути мудрими дівами. І чується, і самогубством люди закінчують з цим соціал-секюрити системою. Ну, це було спалено, ну, воно було нагнічено подякування після української мови на горнопроповіді, потім на англійській нагнічено. На англійській мові подякування. І коли я ще й напечатав від Brother Brighton 8 сторінок. Так що моє число 8. На 8-й день обрізання є. Так в мене 8 сторінок, 100% кацон. Шарінг раз було 25% було бумага. З тим, з мечом, з лицем як фараона, видно, зіркою. Те, що у нас в радянському цьому от, по сертифікату. І на цьому штаті теж є підкутна зірка. Такі от інформації, отут от було знайдено воно. І сьогодні таке сходиться, що треба отаку постояти і показати отут. Отут було знайдено. Я гуляв тут це освіжий з радянської доповідки. Воно ще не було таке все, і воно на мулі лежало. Я говорю, чорнавий на цьому, все ж воно. Каже, американці там ці що. А ось, в нас чернуха був, дом раніше мав. А то чернавий, подібно. Мреці Господь. Дивайте злом за зло, лайку за лайку, я думаю, то буде воно добре розповісти таку історію. Нас в коледжі вчили якусь історію розповісти. А ось. Рейган ніби якісь теж анекдоти розказав, ну це анекдоти в нас. То такі анекдоти, вуличне якесь слово. Ну це може покрити. Англійський анекдот, воно яка маленька історія. Про картошку там чи що. French fries, різниця, мені кажеться, чи що. А можна перевірити, у нас Михайло Сергійович Верчому там щось було. Дяка Богу за всі влади, які Бог дав. Спочатку, коли всі влади були. Мольба за нашу владу. Ти мене завіщуєш показово. Змінилися нашу владу. Ми немає людини, щоб не грішив, казав Соломон. Ось і другий псалом серед кожного царя, царівці, принцип, принцеса, президент, вчого президент, все, що влада підказав Бог силою, хай щедро збувається серед всіх гілок державності. Бо голова кожної держави Христос, а не то, щоб основи землі хиталися, а щоб. Ті, що називають принц, помираєте, ось там кажуть. Я сказав, ви погибли, всі сини Всевишнього, помираєте. Ви помираєте, як людина, як буваєте один з принців. Це принц, то ще не все. Прийде, каже, принц Греції, а ось, і там отаке все. Оце ще не все, є цар Валтасар, і теж не все. Згрішив, так що стоїш, дивишся, не впав. Шалом.